Курську ЗСУ окопується. Ця війна надовго. Путін готує відповідь. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Видання Forbes підкреслює, що українські війська, які зайшли на територію Курської області, окопуються там, таким чином демонструючи бажання закріпитися на вже контрольованих ними територіях. І кожний день, коли російські збройні сили гальмують із своєю контратакою, а стало очевидним, що Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації не так вже й просто виявилося зібрати резерви для такої контратаки, дозволяє українцям ще більш щільно і серйозно підготуватися до зустрічі із ворожими військами. Таким чином, можна вважати, що на території Курської області пройде ще одна лінія фронту. Це не означає, що українські війська не можуть далі наступати на території Російської Федерації. Не означає, звичайно, що росіяни не будуть намагатися контратакувати українські позиції. Однак, дійсно, це буде ще однією серйозною проблемою не тільки для російського політичного керівництва, але й для російської армії. І виникає, звичайно, досить просте питання. Чи достатньо сьогодні у Збройних сил Російської Федерації резервів для того, щоб водночас атакувати на території Донецької області України, намагатися залишитися на своїх позиціях на території Харківської області України і також контратакувати на території Курської області, усвідомлюючи, що там створена серйозна лінія захисту з боку української армії. Ми пам'ятаємо, наскільки важкими завжди йдуть бої за укріплені райони. І саме такий укріплений район Збройні сили України намагаються буквально на наших очах зараз створити на території Курської області. А між тим з'являється ще й інформація про те, що може бути аналогічний прорив на території Білгородської області Російської Федерації. Так це чи ні? Це вже інше питання, але навіть російські воєнні пропагандисти підкреслюють, що такий прорив став би справжньою катастрофою для російського політичного керівництва і російського воєнного командування, тому що було б створено ще один досить серйозний фронт у безпосередній близькості до Харківської області України. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні!